вечора, шановні телеглядачі. Це програма «Запитай у влади». В студії працює Наталія Якобсон. Дякую, що цим вечором ви обираєте телеканал «Миколаєв». Хочу представити вам сьогоднішнього нашого гостя програми. Це Олег Гузькін, заступник начальника служби у справах дітей облдержадміністрації. Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Так, ну і найперше запитання, не запитання. Ну, хотілося, щоб ви обрисували нам функції, основні завдання вашої служби, щоб наші телеглядачі, які ніколи не стикалися з вами і з вашими працівниками, розуміли, що саме ви собою являєте. Ну, насамперед, служба у справах дітей займається соціальним захистом дітей. Що це таке? Це не соціальне забезпечення, прошу не плутати. Це соціальний захист. Це захист дітей, захист їх прав. Ну, всі навіть знають, що насамперед, хто перший захищає права дітей, це є батьки. Це від народження, тому що вони народили цю дитину, вони піклуються за нею. Вони не так прийнято, ну, в нашому суспільстві. Так є нормальна ситуація. Але не завжди батьки сумлінно виконують свої батьківські обов'язки захищати своїх дітей. І якщо це вже наступає край цих ситуацій, то служба у справах дітей захищає дитину від самих батьків, як це не гірко казати. Тобто сам, насамперед функція служби у справах дітей – захищати дітей від батьків. Тоді, якщо батьки не виконують батьківських обов'язків, якщо вони п'ячать, вживають наркотики, то служба у справах дітей збирає матеріал відповідний, виходить до суду з позовною заявою, позбавляє батьківських прав таких батьків. І далі вже влаштовує дітей до сімейних форм виховання. Тобто до це іншої також сім'ї. Ваше завдання влаштувати дитину? Це також наше завдання. Тобто ми беремо з тої сім'ї, де дітям погано, і влаштовуємо до тої сім'ї, де дітям добре. Це наша така функція основна. Але я знаю, що не тільки ви займаєтеся правами дітей, є ще на соціальні служби. Ви казали мені до ефіру, да, що насправді спочатку займаються соціальний захист цими дітьми, є дуже багато форм, да, цієї роботи, а вже потім ви приступаєте до своїх обов'язків, якщо вони, да, не спрацьовують. Розкажіть, так, про це більш докладно. Ну, у нас на обліку 1600, ну, близько 1600 дітей, які виховуються в сім'ях, де батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків. Це такий у нас формулювання. Да? Це вже встановлені родини, про які вам... Да, це вже на обліку службах у справах дітей. Це близько 700 родин. Ну, як функціонує наша система? Насамперед, ми повинні допомогти цій родині. Що такое батьки ухиляються? Є різні випадки. Ну, немає грошей, немає роботи. Це не виконання батьківських обов'язків. Так, да, певним чином не виконання. Ну, з вини батьків чи не з вини батьків? Тобто, скрутні життєві. Складні життєві обставини. Тобто, родині потрібно надати допомогу. Для цього у нас є Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молодіжі. Цей центр надає соціальний супровід. Тобто, він і дає психологічну допомогу, юридичну допомогу. Він підказує батькам, як можна вийти з тої чи іншої скрутної життєвої обставини. Ну, наприклад, як влаштуватися до центру зайнятості, відтримувати якусь допомогу, як отримувати допомогу при народженні. Тобто багато батьків навіть такого не розуміють, як це зробити. Не адаптовані у державі. Є також і управління, ну, зараз вже департамент соціального захисту населення, який відповідає за те саме соціальне забезпечення. 9 видів соціальних допомог родині, тобто і на малозабезпечення, і допомога багатодітним сім'ям, і при народженні, і якщо там підопікові дитина, якщо прийом, це все виплачується державні кошти, це дуже багато, великі кошти. І я хочу тут наголосити, що це саме допомога, це не замість зарплати. Тобто батьки повинні утримувати дитину, а держава лише допомагає. Тому що період часу. Тобто, це не період може вічно тривати. Так точно. Тому що деякі батьки вважають, що це є основний вид заробітку, ну, доходів. Це невірно, це допомога. А деякі батьки взагалі цього не знають, що можна звернутися в складних життєвих обставинах. І таке є, дуже багато спектр різних варіантів. Тому, от якщо цей комплекс не дав дію, сім'я не вийшла з складних життєвих обставин, і тільки тоді, щоб зберегти дитину, щоб вона не захворіла, то життя її зберегти деколи, да? То служба у справах дітей вже тоді починає процес про позбавлення батьківських прав.
Наскільки тривалий цей процес? І де в той час перебуває дитина? Дуже по-різному. Можливо, класично, да, як прописано в сімейному кодексі, то можливо позбавлення батьківських прав, а дитина може жити в сім'ї в цей період. Це ми в суді доводимо, що систематично батьки не виконують батьківські обов'язки. Батьки навпаки, в суді доводять, що вони гарні батьки. Ну, може бути таке. Але якщо ситуація край важка, якщо є безпосередня загроза життю та здоров'ю дитини, то ми маємо право рішенням органу опіки і піклування відібрати дитину негайно. От негайно, як стало відомо, відібрати дитину прямо з цієї сім'ї, і протягом 7 днів ми повинні подати позов до суду про позбавлення її батьківських прав. Тобто ми зараз захистили дитину, зберегли її життя, і тоді вже позбавляємо батьківських прав. І тут вже батьки повинні довести, що вони хороші батьки, добрі батьки, і тоді суд їм поверне дитину. Куди ми забираємо дітей? Ну, насамперед, в області є 4 центри соціально-психологічної реабілітації дітей. Це тимчасові центри перебування, 9 місяців там максимальне перебування, від 3 до 18 років. Це в межах міста чи в межах області? В межах області 4 центри. Ну, в місті Миколаєві це Миколаївський центр, бивший притулок для дітей, для неповнолітніх, якщо знаєте, на Новобузькій, 97. Так, є такий же центр в Первомайській, є такий же в Южноукраїнській, є в Вознесенській, є ще центр соціальної реабілітації дітей, соціальний готель в Миколаївському районі, Радсадівський. Ну, то тільки для дітей Миколаївського району, то діти в складних життєвих обставин. Якщо дитина молодше 3 років, то вони потрапляють до будинку дитини в Лисках. Угу. Ось дивіться, понеділок, здається, якщо я не помиляюся, Миколаїв приголомшила новина про матусю, яка задушила власну дитину 4-річну. Ще один випадок був у нас буквально 17 липня, якщо я не помиляюся. На щастя, там без трагічних наслідків дитина вийшла на балкон покликати маму, 7-річна, самостійно вдома знаходилася, здається, 8-й поверх. Я пропоную вам подивитися, освіжити нашу пам'ять, подивитися матеріал про це. А потім ви прокоментуєте, добре? Добре. На місце події виїхав черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Було прийнято рішення встановити лестницю, видвижну лестницю, і поки сотрудники міліції відвлікають зі сторони під'їзду, сотрудник видвижної лестниці пробрався на 8-й етаж і обмежив доступ дівчинки на балкон. По автолестнице 3-ї частини піднявся в вікно 8-го етажа, проник в квартиру, после чего, успокоив ребенка, открыл дверь и передал ребенка в руки сотрудникам милиции. Коли рятувальники потрапили до квартири, були приголомшені побаченим. В приміщенні, де мешкає 5 дітей, панує страшний безлад та антисанітарія. На запитання, де знаходяться батьки, дівчинка розповіла, що мама на роботі, жінка працює на ринку. Сім'я неблагополучна, состоїть із 5 дітей, мать знаходилась на роботі, в квартирі условий для проживання нет. Рятувальники викликали на місце пригоди представників служби у справах дітей Заводського району. Ті, в свою чергу, розповіли, що до них неодноразово надходили скарги від сусідів на цю родину. Співробітники служби неодноразово виїжджали на виклики, але їм просто не відчиняли двері. Згодом, почувши про пригоду, додому прийшла мама дівчинки. Разом з дитиною їх відвезли до соціальної служби. Там із жінкою провели профілактичну роботу. Вияснені всі обстоятельства, як допущено було, що дитина залишилася вдома. І буде в дальнейшому рішатися питання про перебування цього дитина в сім'ї, а також привлечення мами до адміністративної відповідальності за невиконання своїх батьківських обов'язків. Де надалі перебуватиме дитина, поки що вирішують. Вирішили. Це вже сталося майже місяць тому. Да. Ну, як на даний момент дитина в сім'ї. Там і дві дитини, неповнолітні. П'ятеро дітей, от, це загалом дітей, ну, троє з них вже повнолітні діти. Тобто вони вже не діти, а дорослі особи. Дивлячись на безлад у квартирі, так, чесно кажучи, складається враження, що одна мама не встигає просто прибрати п'ятеро дітей малих. Але ж двоє дітей можна якось було хоча б. Ну, от це той саме випадок, коли ще треба допомогти. Тому що батьки не вживають алкоголю, не вживають наркотичних засобів. Діти дуже люблять
батьків не працюють. Там сама мама чи є й тато? Тато є. Угу. Не працюють вони. Ну, насамперед, я хочу до зауваження, я державний службовець, і не всю інформацію так. Можу у прямому ефірі доповідати. Є поняття про персональні, персоніковані дані. То родина йде на співпрацю з органами влади, соціальними захистом. Мама написала прохання до мера міста про матеріальну допомогу для того, щоб на ці кошти придбати сантехніку, труби, і ЖЕК буде безкоштовно ремонтувати. Там в цьому справа, там немає води. Нормально, немає води. Так. Да, буде безкоштовно буде проводити ремонт. От, там єдине, де є вода, це в бачку унітазу і все. Ванна не підключена, кухня не підключена, тобто це зараз буде робити. Крім того, там вичистили все, мама проводить косметичний ремонт, там побілка, там шпакльовка і так далі. Ну, родина, край потрібна родині допомога, матеріальна допомога. Якщо є стройматеріали, якщо є лінолеум потрібно новий і таке інше. Вони бажають жити краще, вони люблять дітей. Наружу, якщо вони виходять за приділи, за квартиру, від них нема запаху, вони чисто одягнуті. Так, да, вони не дуже багато виглядять, да, але вони чисто одягнуті. Все. Охайно. Діти, охайно. Діти ходять до інтернату. З інтернату жодних зауважень. Тобто, ну, так склалася ситуація. Так склалася. От саме та ситуація класична, коли родина потребує допомоги насамперед. І фінансової, і психологічної. А ось скажіть мені, ну, родина не знала, що можна цю допомогу отримати. Треба було ось до такого абсурду довести. Ну, якщо стукали, да не відкривала, то, напевно, догадувалися, як говориться, да? Но боялися, може бути. Може так. Я саме того боялися, що дітей зможуть відібрати. Ну, може тому. Не знаю. От не знаю, то треба в них спросити. Чому вони не зверталися до допомоги? Ну, от, якщо стала загроза, що ви вирішили питання, от негайно відбирати. От так було вже питання стояти. От зараз, от в цей випадок, заберемо дитей. І тільки от повіривши цій родині, що от є шанс і їх благання, що і діти. Від, що таке відібрати дитину? Від, вона ж теж має душу. І забрати дитину у матері – це не легкий процес, не легкий. Понимаєте? І якщо було видно, що ну, пообіцяли батьки, їдуть на співпрацю. Я бажаю йому успіху, я бажаю, що вийде ця родина з допомогою, якщо є в громаді якісь люди, які добрі, які допоможуть фінансово цій родині. Не потрібні кошти, дайте стройматеріали, якщо можна. Я приєднуюсь до ваших побажань, побажаю більше ніколи не потрапляти в сюжети, в новини і так далі з подібними ситуаціями. І ось на тлі цього хотіла б запитати вас про те, наскільки важливе саме виховання дитини в родині. Якщо дитина не виховується в родині, які наслідки? Ну, ви, як держслужбовець, як людина, яка бачила вже в своєму віці багато ситуацій різних, і чим вони закінчуються? Ну, ми розуміємо всі, що найбільш природня форма виховання дитини – це родина. Ну, вся природа в родині живе. Да? Нема такого поняття, що маленьку дитину забирає в інтернат і там виховує. Ну, родина – це природна форма виховання. Для чого це нужно? Для того, щоб дитина мала приклад, насамперед, як поводиться в родині батько, як поводиться мати, які функції, які обов'язки, як розподіляти кошти, родинний бюджет, як планувати своє життя. Що зараз будемо їсти, що завтра, на що накопити кошти і придбати якусь там, ну, спочатку іграшку, потім річ і таке інше, і таке інше. Тобто це підготовка до самостійного життя, до підготовка до дорослого життя. І якщо дитина становиться дорослою, то вона вже готова сама мати дітей. Розумієте? А якщо дитина не має такого прикладу, то вона не знає, що як поводиться з дорослим. Тому сімейна форма влаштування дітей-сиріт – це дуже важливо. Дуже важливо для цієї дитини, для дитини-сироти і для суспільства.
Тому що ми отримуємо дорослу особу, яка теж способна, здатна створити свою сім'ю, народити дітей і продовжувати таким іншим род свій і так далі, і так далі. Скільки з початку року вже влаштували в родини дітей і взагалі скільки дітей в області потребують сьогодні родини? Ну, зараз у нас 3502 дитини, сироти та дитини позбавлені батьківського піклування на обліку, 367 дітей в інтернатних закладах. Це от діти, які потребують влаштування до сімейних форм виховання. Це от зараз. Ну, кожен день динаміка. Хтось становиться сиротою, хтось влаштовується, хтось не. В області діє 173 прийомні сім'ї і 36 дитячих будинків сімейного типу. Що це таке? Це звичайні родини, коли взяли до себе на виховання, котрі взяли до себе на виховання дітей. 555 дітей знаходяться в цих родинах. 2386 дітей знаходяться під опікою. Це під опікою. 65 дітей усиновлено з початку року. 6 із них усиновлено іноземцями і 59 усиновлено нашими, національне усиновлення. Оце форми влаштування дітей-сиріт, сімейного влаштування. Наскільки популярна взагалі ця форма всиновлення дітей іноземцями в нашій країні, в області? Ну, служба у справах дітей взяла функції щодо опіки піклування, усиновлення у 2006 році. І з того періоду усиновлення в нас була така пропорція. Близько 60% йшло іноземне усиновлення, 40% наше, національне. Зараз ви бачите це цифри. Це дуже величезний відсоток порівняно сьогодні. Було навпаки. А зараз 66 тільки іноземне і 59 наше. Ну, тут є певні зміни законодавства були. У нас є бар'єр, так називаємий, що на усиновлення іноземне виходить діти, які старші за 5 років. До цього не було такого. От. То дуже менше стало дітей, які усиновлюються іноземцями. Менше стало, тому що закон обмежує, чи тому, що бажаючих менше? І закон обмежується, бажаючих не менше. Не менше, бажаючих стільки ж. І, до речі, іноземне усиновлення йде через Міністерство соціальної політики, тобто воно займається іноземним усиновленням, служби в області і в районі не займаються цим усиновленням. Но бажаючих не менше, дітей немає, яким, тому що, які б відповідали критеріям? Які б могли бути усиновлені. Тому що нам вдається усиновити національне усиновлення. У нас дуже велика очередь, черга, 56, наскільки я пам'ятаю, кандидатів, усиновлювачі в області нашій. І як з'являється дитина, то вона в першу чергу йде на національне усиновлення. І вже ті, що відмовились, чи дуже-дуже хворі діти, тоді вже йдуть на іноземне усиновлення. Всиновлення, опіка і прийомна родина. Ви обіцяли розповісти різницю між цими трьома поняттями. Ну, всиновлення – це пріоритетна форма, найбільш привілегована пріоритет. Чому? Тому що дитина перестає бути сиротою. Вона знімається за всіх обликів, вона набуває права рідної дитини, тобто вона становиться спадкоємцем батьків. Вже не усиновителі, вже батьків. На то батьки мають право змінити її прізвище, ім'я по батькові, змінити дату народження в інтервалі півроку. От. Тобто повністю нове свідоцтво про народження виписується, є тайне усиновлення, воно у нас діє на території України. Тобто повністю становиться рідна дитина. Прийомна сім'я. Це почнемо опіка. З опіка, да, опіка. Це форма, де переважно родичі беруть під опіку дитину, виконують вони ці обов'язки безкоштовно. Опіка – це на період до 18 років. Після 18 років будь-які юридичні стосунки між піклувальником, на той час вже піклувальником, та дитиною перериваються. Вони вже ніхто, ніяких боргів друг перед другом не мають. І держава допомагає опікуну, піклувальнику, виплачуючи кошти у розмірі 2 прожиткового мінімуму до відповідного віку дитини на утримання цієї дитини.
Тобто, ну, це близько там 2700 гривень, отак ще. Прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це чужі люди, ну, не родичі, я в цьому плані говорю, чужі. Беруть до себе дитину, проходять навчання, знаходиться сім'я під соціальним супровідом, обов'язково, центр соціальної служби їх супроводжує, отримають теж два прожиткових мінімуми на дитину відповідного віку, плюс 35% від цієї суми на собі, як соціальну винагороду, за те, що вони цілодобово виконують оце соціально значимо, ну, роботу. От. Виховують дитину теж до 18 років, але якщо дитина поступає до інституту, до вищого навчального закладу, то до 23. Вона вважається ще прийомною дитиною до 23. Це є така привілегія. І опіку, і прийомну сім'ю контролює перебування там дитини служба у справах дітей. Раз на рік опікун здає звіт, як там перебуває дитина. Провіряє служба у справах дітей, що кошти використовуються за призначенням. От. Те ж саме і з прийомною сім'єю. Тобто контролює, влада контролює? Контролює, обов'язково контролює, наскільки добре там дитина. І куди йдуть кошти, які вони виплачують. Це достатньо добрі кошти. Так, ну і наостанок нашого ефіру хотілося б трошки поговорити, можливо, неможливо, я вірю в те, що є позитивні моменти в вашій роботі, і їх немало, не дивлячись на складні ситуації, з якими вам щоденно доводиться стикатися. Які позитивні моменти? Так. Ну, от в червні цього року, вперше за історію нашої служби, нам вдалося всиновити, ну, як сприяти всиновити, ми не всиновлювали, всиновити одразу троїх братів. В одну родину? В одну саме родину. Саме всиновлення, найвища всиновлення, форма, як троїх, ви кажете. Так? Трьох, да, трьох братів. Тобто такого ще не було. Було, що одного... Ну, як бажають, маленького, ну, білявку з голубими очинитами, рік, два, три, да. Ну, нема таких дітей. Ну, дві дитини беруть, а тут трьох зразу взяли. Це дуже, дуже для нас визначна подія і дуже багато радості воно нас було, тому що це, ну, шанс для трьох дітей зразу від нової родини, нове життя, ну і таке інше, це ж зрозуміло, наскільки це поворот в їх житті буде. От. Ну і загалом кожне влаштування дитини до сім'ї для нас, ну, свято. Свято. Якщо нам вдається влаштовувати родинну групу, 3-4, ну це вже до ДБСТ чи прийомної сім'ї. Це дуже теж для нас велика вдача, втіха. От така я нас. Ну, я хочу від себе побажати, щоб таких втіх у вас було більше, аніж таких неприємних ситуацій, які ми подивилися в нашому сюжеті в ході ефіру. Олег Анатолійович, я вам дякую, що ви сьогодні ввечері півгодинки майже провели в нашій компанії, розповіли нам, нагадали про права дітей і про те, як ваша служба піклується про них в нашій області. Дякую вам. Будь ласка. Нагадаю, що Олег Гускін, заступник начальника служби у справах дітей облдержадміністрації, був гостем нашої студії. Нашим телеглядачам наостанок хочу побажати приємного вечора і до побачення.